Добрий вечір. Як завжди у цій порі на UA Поділля тема дня. У студії ведуча Алла Самойленко, на жестову мову перекладає Ольга Рибак. У акушерки Хмельницького перинатального центру після ПЛР-тестування була виявлена коронавірусна інфекція. Про це на брифінгу повідомив хмельницький міський голова Олександр Симчишин. Що ще він сказав? Далі у коментарі. Вона госпіталізована до інфекційної лікарні з пневмонією, і в понеділок вона визначена як хвора на COVID-19. Відповідно, 36 контактних осіб з нею – це і медичні працівники, і пацієнти нашого перинатального центру. Вчора були відібрані біологічні зразки. З 36 вчора ми отримали результати. Ну і два з них позитивні, всі решта негативні. Позитивні – це породіля, яка народжувала в перинатальному центрі, жінка 31 рік, вона зараз вдома, легка форма, лікується амбулаторно. Ну і ще одна акушерка, 56 років, так само амбулаторна, легка форма. Як зараз працює Хмельницький міський перинатальний центр? Що там робиться для запобігання розповсюдженню коронавірусної інфекції? Про це будемо говорити з директором комунального підприємства Хмельницький міський перинатальний центр Андрієм Ропотаном. Вітаю вас. Добрий вечір. Тема дня транслюється у прямому етері. Якщо маєте запитання, телефонуйте. Номер телефону ви бачите на екрані. Пане Андрію, міський голова сказав, що зараз, що стан тих, хто захворіли, нормальний. Це він говорив у середу. Як зараз себе почувають ті, хто захворіли? На сьогодні така ж сама інформація. Завідуючи відділенням, де було виявлено захворювання на COVID-інфекцію, вона спілкується, доповідає стан породілі і стан акушерки, яка захворіла, задовільний. Легка форма, як говорив Олександр Сергійович Симчишин. Ми, перш за все, організували роботу так, щоб в відділення не поступали свіжі жінки, вагітні, для того, щоб унеможливити інфікування. На співробітники і молоді спеціалісти, які там проходять практику, вони знаходяться вдома і контролюють стан в домашніх умовах, вони не працюють. Розмежували ми потік тих, хто міг контактувати з хворою на COVID-інфекцію. І свіжі жінки йдуть в різні поверхи, різні відділення, щоб унеможливити інфікування цих поступивших вагітних на пологи. Кількість пологів вона залишається стабільною. За час карантину у нас пройшло близько 500 пологів. І ми продовжуємо працювати, надавати допомогу. І оперативні втручання в акушерстві ми не відміняли. Тобто планові ті, що, які потребують втручання? Так, да, планові. Ми, так, щоб сказати, перебільшили покази до виявлення контактних осіб і обстеження їх. Провели ще забор 61 співробітника, вагітних, породіль, для того, щоб більше мати інформації, щоб не було у нас питань потім по тим, які могли бути в контакті. Ну, щоб відчувати себе більш впевнено, що… Так, і це спокійніше і для співробітників, і для вагітних, які знаходяться в перинатальному центрі, і тих, хто готовиться на пологи. До таких заходів ви вдалися після того, як вже виявлене зараження. А до цього карантин у нас триває ще з березня. Як перевірялися до цього ваші медпрацівники? Працівники з початку карантину визначені шляхи входу і виходу з відділення. Обов'язково на вході і на виході температурний контроль і запис в журнал тих, хто заходить в відділення.
відмінені планові оперативні втручання, відмінено гінекологічний огляд гінекологічних хворих. Ми оперували декілька всього операцій, у нас було тих станів, де не можна було відмовити, кровотечі, інші стани. Тому максимально ми зробили так, щоб не було контакту вагітними між собою, і в онлайн-режимі ми надаємо інформаційну допомогу вагітним. А от тестування як ви проводили? Ми проводили швидкі тести, вони мали інформативні. Експрес-тести. Да. ПЛР – це на сьогоднішній день самий оптимальний варіант. А ви самостійно проводили ті ПЛР-тести до цього? Ні, швидкі тести тільки. А, то швидкі тести ми відправляли. Експрес-тести ви проводили самостійно. І не було у вас ніяких там застережень? Були сумнівні результати, декілька. Перепровірялись вони ПЛР, результати були негативні. А яка була процедура, коли до вас надходила вагітна? Що ви робили, як це відбувалося? Яка поступала на пологи? Так, так. Чи відділення патології? Ну і туди, і туди. Змінювалася температура, збирався анамнез, чи не було в зоні, в тих країнах, де поширений епідемія цього вірусу. Тобто максимально ми старалися витримувати соціальну дистанцію. Ну і вимірювання температури, збір анамнезу, вони дали свій результат. Тобто у нас не було таких випадків, коли пропускали вхід в відділення хворих з явними симптомами захворювання. А як вийшло так, що вагітна заразилась? Це від медпрацівника? Від медпрацівника ми вже провели розслідування, вони практично не спілкувалися. Ну, і так вийшло. Так от воно вийшло. Тим паче, що акушерка, яка захворіла, вона повідомила про те, що в неї почалися симптоми підвищення температури вже вдома, не на робочому місці. Ну, так, така от ситуація. А то, що ви говорили, от ці всі заходи, які були вами вжиті ще до цього, є якісь настанови, якісь протоколи? Чим ви керувалися, коли проводили це оці заходи? Це Міністерство охорони здоров'я. А тобто все, там все чітко? Там чітко все розписано, як робити. Але ну, я говорю, що по контактним особам ми трошки перевищили покази до обстеження, тому що все-таки пологодопоміжний заклад, де народжуються діти, це вразлива ситуація. І мати з імунітетом може бути порушеним, і для дитини теж немаловажно, тому унеможливити розповсюдження цієї інфекції. Вагітні, вони належать до групи ризику? Вагітні завжди належать до групи ризику, будь-які інфекції. Тим паче коронавірусна інфекція. Як може вплинути на перебіг пологів чи на стан здоров'я коронавірусна інфекція? Чи є якась інформація? Ну, інформація наших колег в тих регіонах, де сталися проблеми з вагітними. Інформація з зарубіжних засобів інформації і спілкування з колегами – це досить неприємна штука, тому що понижений імунітет у вагітної спричиняє дуже швидкий перебіг захворювання. Тому в нас виділено окремий родзал, окремі операційні палати, де можемо госпіталізувати туди хворих, розроджувати їх, ну і далі лікувати сумісно з спеціалістами інфекційної лікарні. А чи може так бути, що породілля інфікована, а дитина здорова? Звісно, може бути. Таке може. В такому разі як? Дитину ізолюють? Ну, якщо дитина знаходиться, діагноз виставлений, коли жінка знаходиться в стаціонарі, то звісно, що дитину ізолюють. У нас таких випадків не було. Оця породілля, якою було діагностовано позитивний ПЛР-тест, вона знаходилась вже вдома, вона кормить дитину.
Тому... Все гаразд, так? Да. Ви сказали, що зараз ви не приймаєте породіль. Чи я неправильно зрозуміла? Ні. Ми приймаємо, тільки не заповняємо то відділення, де була вся хвора, тобто, і де було діагностовано. Те відділення ви... Да. А чи можливо, ну, наскільки серйозна вірогідність того, що може потрапити безсимптомно вагітна жінка? Звісно, можливо. Можливо. І... Приклад цьому, то, що акушерка і породілля абсолютно нормально себе почувають, а результат позитивний. А якщо так станеться, що ви будете робити? Будемо надавати далі. Якщо захворіє? Ну, якщо виявиться, що вона хвора, не було симптомів, вони з'явилися. У нас є палати, родзали і операційна, де надається допомога хворим. Вони будуть туди переведені. Обов'язково. У сусідній Рівненській області є медзаклади, куди спрямовують вагітних чи породіль, які хворі. Ну, визначили такі лікувальні заклади. Чи є в нашій області? Це саме заклад наш, Рівненський міський перинатальний центр, і визначений як опорний заклад для надання допомоги в інфікованим коронавірусною інфекцією, саме акушерської допомоги. Так, так. Тобто ви і проінструктовані, як себе поводити, і маєте відповідно і засоби, і можливості. Так? Так. Якими засобами ви забезпечені? Повністю ті, які необхідно. І маски, і окуляри, халати, комбінезони, водонепроникні набори для інфекційних хвороб. Тобто весь комплекс тих засобів, які потрібно для того, щоб попередити захворювання, медичний персонал у нас є. А як ви вважаєте, ви сказали, що ізольовані, те відділення ізольоване. Так. На вашу думку, що важливіше? Така сувора ізоляція чи суворе дотримання правил гігієни? Ну, профілактична медицина. Вона завжди була на слуху, і, напевне, ми дещо відстали від неї. Тому що, коли ми говоримо, що послаблення карантину, і навіть без послаблення карантину люди без масок ходять, ну, слава Богу, що масові заходи відмінені. Але бачу, що з потеплінням і шашлики, і розваги, вони мають місце. Ну, це не зовсім вірно. Строжайша дисципліна повинна бути. Все-таки це пандемія. Це не епідемія, це пандемія. Це проблеми всього світу. І якщо ми дозволимо собі не виконувати рекомендації, ми наражаємо на небезпеку себе, своїх близьких, рідних, оточення і медичних працівників. Що хто винен? Та жінка, яка рядом лежить, працівник, який надає допомогу, чи той, хто не виконував, не дотримувався, правил. Тих правил. Елементарні правила. Носіння маски, соціальна дистанція. При перших проблемах, які виникають в стані організму, підвищення температури, звертатись до лікаря, виконувати рекомендації лікаря. Тоді воно буде краще. Так, ми з одної сторони. З одного боку, ми говоримо про те, що треба надавати допомогу, засоби індивідуального захисту, медикаментозне, спостереження лікарів, реанімація. А з другої сторони, дозволяють люди собі такі не зовсім правильно. Безвідповідальність, можна це назвати. Да. Так. От зараз говорять про те, що з 22 травня починається такий етап адаптивний карантин. Тобто і послаблення, про яке ви вже згадали. І, зокрема, там говориться про те, що контактним особам, тим, хто контактував з захворілим, не будуть робити тести, а будуть їх відправляти на ізоляцію на 2 тижні, на 14 днів. Так. Ну, що ви думаєте з цього приводу? Останній наказ Міністерства охорони здоров'я саме і говорить про те, що через 14 днів
контактні особи, тільки тоді проводиться їм ПЛР-дослідження. Хоча я вважаю, що у випадках таких, де надається допомога дітям, матерям, тут послаблення відносне. Послаблення може бути даже важко сказати, в якій мірі. Тому температура вимірювання, збір анамнезу, контроль за станом співробітників, він буде продовжуватись ще дуже-дуже довго. Було б хорошо, щоб ПЛР-дослідження були в більшому об'ємі. Ми тоді, з одної сторони, вроді і дозволені планові операції, а з другої сторони, де обстежити людей на ПЛР, коли черга велика і лабораторний центр працює почти в такому напруженому режимі. Та ще й така підступна хвороба, коли немає проявів. Сьогодні на брифінгу наш голова Хмельницької обласної державної адміністрації Дмитро Гебінець сказав, що незважаючи на те, що не рекомендується чи рекомендується відправляти на самоізоляцію на 14 днів людей і не робити ці ПЛР-тести, він сказав, що будуть робити все для того, щоб все-таки тестувати людей якомога більше і особливо медичних працівників. А як часто вам проводять тестування? Ми проводили тестування швидкими тестами, а ПЛР тільки за показами, коли швидкі тести давали хімно-позитивний результат. І при виявленні цих проблем в відділенні патології вагітних. Хоча, якщо б ми могли обстежити партнера, партнерські пологи в нас теж призупинені. Це теж проблема. Так. Ви говорили в етері Українського радіо Поділля Центр, ви були, і ви повідомили, що наразі партнерські пологи у центрі заборонені. Чи як... Ми відкрили, але знову заборонили. А що там ще, розкажіть телеглядачам, що там було, чому так довелося це розробити? Ми говорили про те, що партнер повинен знаходитись постійно з породілею і нікуди не виходити, тому що невідомо, де він був, з ким він спілкувався, партнер, і прийде в відділення, де абсолютно все нормально. Індивідуальні палати, індивідуальні роззали, все ми розмежували максимально. І не дай Бог, яка ситуація станеться з цим, ми призупинили. Правда, були дуже, дуже дисципліновані батьки, але на сьогоднішній день поки така ситуація. Можливо, з послабленням карантинного режиму і зменшенням кількості хворих. Ми перейдемо знову до, але при умові, якщо вони не будуть перекурювати, ходити, відмічати народження доньки чи сина і так далі. Ну, це ж життя. Так, на такі емоції. Як зараз, ну, в такому стані вагітності жінки дуже емоційно вразливі, як вони сприйняли те, що у перинатальному центрі такий випадок захворювання? Знаєте, я очікував, що буде більш така негативна реакція. Можливо, то, що люди бачили, що оперативно все було зроблено для того, щоб виписати, розмежувати потоки, надати допомогу. Можливо, така ситуація і вплинула на те, що вони бачили, що спокійна, нормальна робоча обстановка. Деякі навіть медичні працівники не так себе спокійно вели, як ведуть себе жінки в поділі. Оці обмеження, які є, скільки вони можуть тривати, як ви гадаєте, у вашому закладі? Я повторюсь, якщо розшириться можливість проводити ПЛР-дослідження, то ці заходи можна зменшувати. Ми будемо знати реальну картину, інфіковане-інфіковане, тому що у нас мало інформації. Мало інформації, тому ми так і засоби індивідуального захисту постійно одягають співробітники. Можливо, це не зовсім спокійно для пацієнтів, але це теж впливає на те. Це так, побачити в цьому вбранні, то так воно трошки впливає, напевно. Ну, в кінці кінців повинна бути здорова мати, здорова дитина. Коли вони йдуть додому, виписуються в доброму, нормальному стані, це основне. Кадрового дефіциту не відчуваєте? Практично ні. Ми оптимізували роботу нашого центру в зв'язку з медичною реформою.
і могли перепрямувати співробітників туди, де більш необхідно їх роботи. Були по началу карантину, було більше заяв на звільнення, але ми працювали з співробітниками, з досвідченими співробітниками. Хочеться, щоб вони працювали і далі, і можливості використані сповна. Кадрового дефіциту нема. Тут є запитання про те, тестують безкоштовно. Безкоштовно. Так, тестування проходить безкоштовно. Ні, ніяких мов за кошти не ведуться абсолютно. Ви сказали, що ваш медичний заклад визначений як той, куди можуть поступати вагітні. Для надання акушерської допомоги вагітні. Так. Міста і області. А ваші працівники, вони не відносяться до тих, кому мають підвищити заробітну плату? Подивимося, коли вони будуть надавати допомогу. А, поки що про це не йде мова. Так. Ну, добре, щоб їй і не знадобилося, щоб всі були здорові, звичайно. Дай Бог, щоб повисили зарплату по іншим показникам чи по іншому ставленню до медичних працівників. Так. Ну, ви, певно, спілкуєтеся зі своїми колегами з Кам'янця-Подільського, наприклад, там теж історія. Теж історія подібна. І так. Теж проведені протиепідемічні заходи, дезінфекція, все проводиться практично в тому ж режимі, як і в нас. Ну, що ви можете сказати тим жінкам, які збираються найближчим часом народити хмельничанкам? Ну, вже давно ми спілкуємося не з одними жінками, а й з сімейними парами. Так. Тому з кожній сім'ї я бажаю зберігати спокій, виконувати рекомендації лікаря. Рекомендації ті, які звучать в ефірах радіо, телебачення, на вулиці реклами досить багато, більше, мабуть, чим комерційної реклами. І виконувати ці всі настанови, і тоді менше буде проблем, це однозначно. Пане Андрію, дякую вам за участь у програмі. Дякую, дякую вам. Усім, хто був з нами у телевізійному етері, хто буде слухати радіоверсію теми дня. І бажаю вам, бережіть себе, усім гарних вихідних, а у темі дня ми зустрінемося у понеділок.